Прикордонники вивели росіян з Куп'янського району. Окупанти перетнули там державну межу і почали будувати свої бліндажі на території України. Кількох загарбників ліквідовано снайперами, а коли решта почала тікати, по них наші захисники відкрили вогонь із танків та мінометів. Отже, яка ситуація на українському кордоні? Докладніше розпитаємо зараз Андрія Демченка, речника Державної прикордонної служби. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю студію. Отже, перше питання логічно. Напередодні росіяни намагалися перейти кордон на Харківщині і зводити свої укріплення. Наші прикордонники їх, що називається, зупинили. Розкажіть, будь ласка, детальніше про це. Ну і загалом, чи є місце диверсіям на північному кордоні? Дійсно, така ситуація мала місце. Це фактично територія і поряд кордону з країною-агресором, і поряд лінії фронту на стику. Це та сіра зона, яку нещодавно взяли під контроль наші військовослужбовці з бригади «Сталевий кордон». Але під час моніторингу наші хлопці також зафіксували, що окупанти не лише облаштовували свої позиції на території Росії поряд українського кордону, а й, власне, перейшли лінію кордону і почали облаштовувати свої позиції на нашій території. Тому відразу були вжиті необхідні заходи, працювали і снайпера, працювали і інші засоби ураження для того, щоб вибити ворога з території України. І нам це вдалося, власне, повністю. Та територія в Куп'янському районі на стику кордону і лінії фронту, а вона тепер під контролем повністю наших воїнів. А нещодавно у коментарі ви повідомили, що Державна прикордонна служба України затримує за добу в середньому 30 осіб, які намагаються незаконно залишити країну. Але той факт, що люди продовжують спроби, чи не говорить він, на вашу думку, про те, що можливість перетнути кордон таки гіпотетично існує? А що робить Державна прикордонна служба для підвищення надійності кордону? Дивіться, спроби незаконно перетнути кордон, вони, на жаль, продовжуються щоденно. Така кількість є сталою, про яку я говорив і раніше. Це ті спроби, які ми упереджуємо як поза межами пунктів пропуску, тобто по зеленій ділянці кордону, а також в пунктах пропуску. Але можу також нагадати, що на початку повномасштабного вторгнення і тих обмежень, які почали діяти на кордоні, спроб незаконно перетнути кордон було значно більше. В середньому ми могли затримувати і 80-90 порушників, які намагалися залишити незаконно межі України. Зараз фактично спроб менше, але, на жаль, вони залишаються сталими, і наші прикордонні наряди, наші інспектори посилили максимально кордон з країнами Європейського Союзу, з Молдовою, для того, щоб не допускати незаконного перетину кордону і упереджувати такі спроби, як безпосередньо на лінії кордону, якщо порушники вже дістаються до державного рубежу, або ж в прикордоні, коли працюють контрольні пости і здійснюють перевірки людей. Як бачимо, ті, хто намагається незаконно перетнути кордон, вишукують різні способи, в тому числі ховаючись в конструктивних особливостях транспортних засобів, власне, автівок, ховаються в потягах, в вантажних транспортних засобах. Але всі ці схеми, всі ці спроби нашим військовослужбовцям добре відомо, тому вони діють максимально для того, щоб виявляти і не допускати спроб незаконного перетину кордону. Як правило, порушниками виявляються чоловіки українці у віці від 18 до 60, адже ці категорії загалом обмежено залишати межі України. Ну і найбільше все-таки спроб незаконно перетнути кордон відбувається на зеленій ділянці кордону. Найбільше це на кордоні з Румунією та Молдовою. А якщо брати випадки, коли чоловіки обирають собі легальні напрямки, де можна перетнути кордон, тобто по пунктам пропуску, але там вони, на жаль, намагаються використовувати підробні документи. Таких спроб загалом менше, ніж по зеленій ділянці кордону, але найбільше таких випадків ми фіксуємо на кордоні з Польщею, бо, в принципі, на кордоні з Польщею загалом найбільший пасажиропотік через український кордон, 50% від загального пасажиропотоку припадає саме на цю ділянку.
Скажіть, будь ласка, от суто теж суто гіпотетичне питання. От на тепер ті військовозобов'язані умовні, яким вдалося перетнути кордон в якийсь момент, якимсь чином, чи можуть вони повернутися без якихось санкцій? Що їм загрожує в разі повернення? Чи ніщо навпаки? Дивіться, є спроби незаконно перетнути кордон по зеленій ділянці кордону. В пунктах пропуску наші військовослужбовці пропускають людей виключно на підставі тих умов і правил, які діють відповідно до постанови уряду номер 57, що регламентують перетин кордону для громадян України. Якщо ж хтось у незаконний спосіб все ж таки перетнув державний кордон, в подальшому, коли вони будуть повертатися, то вони також будуть притягнуті до відповідальності. Це не означає, що якщо людина здійснила таке порушення, вона в подальшому уникне відповідальності відповідно до законодавства України. Угу. А взагалі, чи маєте ви цифру, скільки військовозобов'язаних виїхали з країни від 24 лютого 2022 року? Ну, приблизно порядок цифр. Зрозумійте, динаміка пасажиропотоку, вона досить висока. І говорити по категоріям, чи це чоловіки, чи жінки, ми такої... Ну, так, зрозуміло. А скажіть, будь ласка, тоді... А скажіть, будь ласка, чи можете повідомити, більше зараз виїжджає чи повертається, от якщо в цілому брати, без категорій? Якщо знову ж таки прив'язатися до умов перетину кордону і саме категорії чоловіків, то, до прикладу, ми не бачимо зростання спроб виїзду. Перетин кордону ще раз відбувається чоловіками в першу чергу відповідно до тих правил і умов, зокрема з підтвердженням документів, які затверджені відповідно до законодавства. Загалом пасажиропотік в цьому місяці він дещо нижчий, ніж, до прикладу, в літні місяці, але все рівно він залишається на високому рівні. І якщо знову ж таки, беремо приклад серпня місяця, коли кордон перетнуло десь 3,9 мільйони осіб загалом, то 86% це становили громадяни України. Це перетин і на в'їзд, і на виїзд. Але якщо брати категорію громадян України, то на 100 тисяч разів більше громадяни України перетинали кордон на в'їзд в Україну в серпні місяці, ніж на виїзд. Динаміка вересня місяця показує, що пасажиропотік знову ж таки хоч і знизився, але все ж таки залишається досить високим. Загалом з початку місяця кордон перетнуло вже більше 3,2 мільйони осіб. 87% це громадяни України, але динаміка напрямків руху, вона коливається 50/50. Немає ні переваги виїзду, ні переваги в'їзду. Ну і останнє дуже коротке питання. Я знаю, що ви про це коментували. З 1 жовтня жінки-медики може початися військовий облік для них. Чи обмежиться виїзд для них? Ще раз вкотре просто наголошую, що обмеження стосуються чоловіків-українців у віці від 18 до 60 щодо виїзду за межі України, але також є категорії, кому дозволено перетинати кордон. А також обмеження стосуються відносно посадових осіб і державних службовців відповідно до посад, які визначені в постанові уряду, знову ж таки, номер 57. І тут відносно цієї категорії це обмеження стосується і чоловіків, і жінки. Власне, вони можуть слідувати за кордон, службове відрядження або по іншим умовам, зокрема для відвідування дітей до 18 років, які перебувають за кордоном, або супроводжувати таких дітей за кордон. Відносно 1 жовтня і жінок щодо їхнього військового обліку, це не є обмеження. І на даний момент жінки також перебувають окремі категорії на військовому обліку, але відносно них обмеження не стосуються зараз. Звісно, якщо колись якісь будуть прийняті рішення щодо окремих категорій щодо обмеження на виїзд з України, про це буде чітко роз'яснено, кого це стосується. Але на даний момент з 1 жовтня поки що не обговорюється питання щодо обмеження виїзду жінок, ті, які перебуватимуть на військовому обліку. Пане Андрію, дякую вам. Вибачайте за останнє питання. Я хотів, щоб ви ще раз просто про це сказали. Хай люди про це знають і чують часто. Це Андрій Демченко. Це вірно, бо цьому питанню досить точно суспільство приділяє значну увагу, тому я вкотре можу ще раз сказати, що з 1 жовтня таких обмежень відносно жінок поки не розглядається щодо введення.
Пане Андрію, дуже вам дякую за відповіді, за ваш час і за вашу службу понад усе. Це Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був у нас на прямому зв'язку. Дякую вам, нехай день буде, за можливості, спокійним для вас. Гарного всім дня. І вам.